Небезпечна земля. Вибухозагрозливими предметами забруднили 16 тисяч квадратних кілометрів Донбасу. За 5 років тут знайшли та знищили 430 тисяч мін, гранат і гарматнів. Не без міжнародної допомоги. НАТО надав обладнання на 3 мільйони гривень. Цьогоріч у саперів Міноборони та ДСНС вже було понад 1000 викликів. В основному це складає міни, саморобні вибухові пристрої та не розірвавшися боєприпаси. В ці 16 тисяч квадратних кілометрів входить в тому числі територія, яка тимчасово не підконтрольна зараз Україні. Від 25 січня в Україні набрав чинності закон про протимінну діяльність. Зокрема, відтепер до розмінування можуть долучатися іноземні сапери. Днями розробили національні стандарти протимінної діяльності. За основу нашого національного стандарту взяти міжнародні стандарти ІМАС і взяти досвід провідних країн, які стикалися з такою проблемою, яка зараз є у нас в державі. В Україні території розміновують 3 іноземні компанії плюс 2 вітчизняні. Загалом працює 280 осіб, але самі оператори протимінної діяльності кажуть, досі не створили системи керування протимінною діяльністю, а відтак вести її дуже складно. Для того, щоб, допустимо, я займався розмініруванням, я повинен пройти акредитацію. Для того, щоб пройти акредитацію, я повинен бачити умови акредитації. Орган аккредитации, вот, и пройти аккредитацию. Сейчас я не вижу ни условий аккредитации, ни органа аккредитации. А поки фахівці не тільки розміновують, а й навчають. Кажуть, що більше людей обізнані про небезпеку мін, то ліпше. Та наводять приклад. За 5 років війни з українського боку від мін постраждало у 8 людей менше, ніж на неконтрольованій території.